Слабкість, виснаженість та втома – такі прояви сезонного авітамінозу. Наприкінці зими з цим стикається чимало людей. Які фактори спричиняють авітамінос та як відновити свій організм після зими, розкаже завідувача консультативної поліклініки лікарні імені Мечникова Єсенія Тарасова. Вітаємо вас, Єсенія. Розкажіть нам, будь ласка, що таке саме авітамінос? Вітаю вас. Весна – це одна з чотирьох пір року поміж зимою та літом. Це оновлення організму. В перехідний період після зими в організм виснажений. Нестача сонячного світла, нестача свіжих фруктів та овочів, загострення захворювань шлунково-кишкового тракту – все це може призвести до дефіциту вітамінів. В результаті чого може виникнути такий стан, як гіповітамінос. Це нестача вітамінів. Та авітамінос – це взагалі їхня відсутність. А які загалом причини авітамінозу? Частіше за все причини авітамінозу мультикомплексні. Це коли не вистачає декількох груп вітамінів. Вітаміни зазвичай позначаються латинськими літерами. Наприклад, це вітамін А, Б, С, Д, Е і К. Вітамін А, наприклад, це ретинол. Вітамін Б1 – тіамін. Вітамін С – це всім відома аскорбінова кислота. Вітамін Д – вітамін Е – токоферол. Можна виділити три, мабуть, самі важливі причини виникнення авітамінозу. Це надходження вітамінів з їжею при неправильному та неякісному харчуванні. Це порушення процесів травлення чи роботи шлунково-кишкового тракту. Надходження до організму лікарських препаратів, які перешкоджають засвоєнню вітамінів. А скажіть, як людина може розпізнати, що в неї авітамінос? Найчастіші симптоми авітамінозу, мабуть, це є загальна слабкість, втома, млявість, зміни настрою, як від поганого, так і дуже різко до гарного, ламкість нігтів, що важливо для дівчат, весняний період, ламкість волосся, сухість волосся, а також сухі шкіри, майже до тріщин шкіри це буває. Також, ви знаєте, різні групи вітамінів по-різному дають про себе знати. От, наприклад, вітамін С – це часті простудні захворювання турбують пацієнтів, загальна слабкість. Вітаміни групи В – це зміни настрою, це депресія, це втома, це випадіння волосся. Вітаміни групи Є – це сухі шкіри. Сухість також та тріщини, те, що я вже сказала, спричиняються відсутністю жиророзчинних вітамінів, таких як А, Д та Е. Також дуже важливу роль відіграє вітамін Д. Він відповідає за засвоєння кальцію. Коли недостатньо цього вітаміну в організмі людини, особливо у людей похилого віку, то можуть траплятися переломи при падінні. А яким взагалі має бути харчування, аби наш організм працював ефективно? Харчування завжди повинно бути збалансоване та раціональне, тому що кожен орган в організмі людини повинен отримувати поживні речовини. Іноді організм сам дає знати про те, чого він хоче, про так названі бажання. Тому треба на них іноді звертати увагу. Бажано їсти всього та потроху. Дуже важливо не дотримуватися весною дієт, як дуже часто люблять це робити жінки. Тому що організм іноді буде отримувати в надлишок одних мікроелементів та недостатньо інших. А от скажіть, як після зими подолати авітамінос та відновити організм? Тут дуже, в першу чергу, дуже важливу роль відіграє збалансоване харчування, про те, що ми з вами розмовляли. Але також відіграє важливу роль – це сон і відпочинок, це успіх здоров'я людини. Важливу роль також відіграє і психологічний фактор. У нас дуже швидке життя зараз. У нашому великому місті люди зазвичай ведуть малорухливий офісний спосіб життя. І якщо ми додамо трошки фізичної активності, то людина буде почувати вкрай себе краще. Добре, дякую вам, що завітали на відкритий.
У нас у студії була завідуюча консультативної поліклініки лікарні імені Мечникова Єсенія Тарасова. Вона розповідала, як здолати сезонний авітамінозом.